На території Ясинянської громади існують дві футбольні команди, які активно приймають участь у різноманітних турнірах та змаганнях, завойовують призові місця та кубки. На території Ясинянської громади діють дві футбольні команди. Це наш символ гуцульського футболу Гуверла, славнозвісна, наш чемпіон, наша гордість, команда, якою ми пишаємося, яка завжди на теренах Закарпаття завойовує призові місця і гордо представляє наш гуцульський край, столицю Гуцульської республіки Ясіня, і завоює перемоги. Голова територіальної громади розповідає про наміри покращення та реставрації тутешнього стадіону. Кажуть, турбуються про комфорт як гравців, так і глядачів матчів. На сьогодні наш стадіон є нарешті вже, можу похвалитися, є оформлені відповідні документи. Так, оформлено вже на стадіон відповідний державний акт про власне земельну діляночку. Це комунальна форма власності. І зараз ми замовили вже розробку проектно-кошторисної документації, щоб наш стадіон зробити сучасним і його реконструювати, як щоб там було зручно, гарно переглядати спортивні матчі. Нещодавно за кошти, спрямовані на програму підтримки спорту в Ясинянській громаді, було закуплено нові спортивні костюми, куртки та рюкзаки для гравців футбольної команди. В підтримку футбольній команді і взагалі спорту в нас в громаді прийнята програма підтримки розвитку спорту, тому виникла ідея поновити спортивний інвентар для команд, закупити, зокрема, форми. Ми для початку запропонували, звернулись до бажаючих, хто би хотів все ж таки за спонсорську допомогу, то завдяки відкликнулись на нашу повідомлення наша броварня ЦИПа, яка з задоволенням закупила форму для нашої футбольної команди «Говерла». І тепер востаннє ми вже вручили нашій команді, яка грає на районному чемпіонаті, це футбольна команда «Кваси», теж наша гордість, яка зараз лідирує теж на районному чемпіонаті, яка розвиває спорт, футбол, зокрема, то зараз двом командам ми їх вділи новеньку форму за підтримки, спонсорської підтримки броварні ЦИПа. Голова ОТГ, вручаючи гравцям футбольних команд новий спортивний інвентар, побажав їм перемог та нових високих досягнень. Ми вирішили за фінансування за кошти програми підтримки розвитку спорту в громаді закупити спортивні костюми, куртки, сумки для нашої Говерли, для наших хлопців. І ось недавно ми їх вручили в урочистій обстановці, привітали хлопців, вручили їм. Надіюсь, що їм нова форма, нові костюми, нове, кажуть, і новий інвентар принесе тільки вдачу, принесе їм перемог побільше, тому що ми радо за них вболіваємо та переймаємось тими проблемами. Тож для успішного розвитку місцевого спорту громада завжди повинна всебічно сприяти та підтримувати своїх спортсменів.